Черкаські альпіністи стали переможцями відкритого чемпіонату Полтавської області зі скелелазіння. В обох видах змагань на швидкість та труднощі траси наші спортсмени показали достойні результати. Так, Данило Кущенко серед хлопчиків 98-2002 років народження посів перше місце, а Олена Редька зайняла друге місце у категорії швидкість серед дівчат 95-97 років народження. Всього участь у цих змаганнях всеукраїнського рівня взяли 73 особи, з Черкас – 4. Найголовніше, радіють черкаські тренери, що змагання були рейтинговими, на яких наші спортсмени змогли виконати спортивні розряди. Гість нашої студії сьогодні – В'ячеслав Полежайко, голова правління громадської організації «Черкаська міська федерація альпінізму та скелелазіння». Вітаю вас! Здравствуйте! Пане В'ячеславе, по-перше, вітаємо вас із новою перемогою. І одразу перше запитання – звідки виникла ідея створити у черкасах організацію альпінізму та скелелазіння? Ідея створити організацію, яка займалася б вихованням дітей і розвитком молоді, і взагалі популяризацією цього виду спорту на Черкащині, виникла сама по собі за неіменням такої організації на Черкащині. Розкажіть, хто може стати альпіністом, де цьому навчають у Черкасах і що для цього потрібно? В Черкасах обучають альпінізму по нашому адресу, де у нас знаходиться тренувальна база Калініна 47. Там оборудована спеціальна стіночка для тренувань скалолазанням. Там ми тренуємо дітей і, в принципі, можуть займатися всі бажаючі. Ну, що для цього потрібно мати? Це, прежде всего, бажання. Що стосується снаряження, це найбільш часто задаваємий питання, то приобрести його одразу все це невозможно, и постепенно оно приобретается по мере необходимости. Наскільки це екстремальний та небезпечний вид спорту? Этот вид спорта относится к достаточно экстремальным видам спорта, но все зависит от того, как правильно применять те или иные знания, навычки и техники альпинизма и скалолазания. Ну, в целом сказать, что если правильно использовать свои знания, то можно обойтись без травм и сходить много вершин, покорить много гор. Расскажите, будь ласка, якими досягненнями за 2 роки існування вашої федерації найбільш пишаєтесь? Сказать в целом, то можно к достижениям отнести само существование нашей организации, которая не столь динамично, как хотелось бы, развивается, но тем не менее она развивается. И уже сложен определенный коллектив, достаточно большой. Есть уже юные дарования, чемпионы, которые вот показали хорошие результаты на предыдущих соревнованиях. Вот, значит, оборудован зал, как я уже сказал, ведутся тренировки. Что касается спортивных достижений, то это восхождение нашей команды на Эльбрус, это высшая точка Европы. Также наша команда совершила восхождение на Гаверлу, то есть в рамках своих сборов, которые мы сами провели, это учебно-тренировочный сбор по альпинизму в Карпатах, в январе проходил. Вот, тоже это мероприятие было организовано нами и проведено. Вот. Также множество различных соревнований, в которых мы принимали участие и также занимали призовые места, были поражения и победы. То есть в целом организация растет и развивается, и это уже есть достижение для такого города, как наш, где, собственно говоря, скал практически нет. Это вот Маньковский район, поселок Буки, там есть Буцкий каньон, долина реки Горный Тикич, там есть необорудованные скалы, необорудованные стационарными точками страховки для скалолазания. Это сейчас ведется работа по освоению этого района, и в перспективе этот район может стать скалолазным курортом Черкащины. То есть уже нашу область можно будет отнести к тем областям, где все-таки есть скалы. І останнє запитання. 17-18 квітня 2010 року у Черкасах пройде відкритий фестиваль з гірських видів спорту «Черкаські вертикалі 2010» на Кубок міського голови. Що це буде за захід і хто зможе прийняти в ньому участь?
Ну, во-первых, это традиционное мероприятие, которое мы проводили в прошлом году. Единственное, в этом году оно немножко изменило свое название. Добавился пункт Кубок мэра города. Вот. Принять участие смогут все желающие. Снаряжением обеспечить, насколько это возможно, мы постараемся. Мероприятие будет проходить в течение 2 дней. Это первый этап 17 апреля на нашей бывшей тренировочной базе, так называемая башня. Вот. И 18 апреля это трасса Робин Гуд в парке Победы. Значит, участие принять смогут абсолютно все, у кого есть желание, независимо от возраста и уровня подготовки. Разделены группы будут на 3 возрастные категории: до 16 лет, от 16 лет и ветераны, то есть старше 45 лет. Учитывая то, что и мероприятие будет проводиться при поддержке мэра города Сергея Олеговича Адарыча, хотелось бы выразить слова благодарности от нашей организации, в принципе, за содействие нашему скалолазно-альпинистскому движению Черкащины. Оно поддерживается и развивается. Дякую, Вячеславе, що знайшли час та завітали до нас у студію. Бажаю вам ще багато нових перемог. Спасибо. Приятно було пообщатися. Нагадаю, гостем студії «Віка новин» сьогодні був Вячеслав Полежайко, голова правління громадської організації Черкаська міська федерація альпінізму та скелелазіння.